На Дніпропетровщині в розпалі роботи на трасі державного значення М-04. Будівельники працюють вдень і вночі, вкладаючи багатошарове дорожнє покриття. Паралельно з дорогою капітально ремонтують і Богуславську переправу. Магістраль Знам'янка-Луганськ і Зварине – частина дороги Єдності. Її планують ввести в експлуатацію до Дня Незалежності. За ходом робіт спостерігала і знімальна група відкритого. Так завзято кілька сотень дорожників позмінно укладають нове дорожнє покриття на магістралі Знам'янка-Луганське-Зварине. Його товщина, кажуть підрядники, буде понад 30 сантиметрів. Для більшої міцності в основу додають старий перероблений асфальт. Починаючи з процесу холодного фрезерування асфальтобетонного покриття, далі йде влаштування і посиленої основи з ФОВ, суміш фрезерована, оброблена в'яжучим. І після того йде етап влаштування асфальтобетону і крупнозернистої асфальтобетонної суміші. Матеріал для будівництва сучасної траси виготовляють на асфальтному заводі за Павлоградом. Щогодини на підприємстві виготовляють понад 30 тонн готової асфальтної суміші. Для цього щебінь проходить декілька етапів обробки. Із сушительного барабана він попадає в гарячий елеватор. Гарячий елеватор – на грохот. Де на грохоті стоять цита, яку треба фракцію. Із грохота цей щебінь потрапляє в гарячий карман. І там вже оператор АБЗ задає определенний рецепт і виготовляє ту суміш, яка потрібна для дороги. Протяжність магістралі М-04 майже 300 кілометрів. Її проклали в 60-х роках минулого століття. І відтоді капремонту дорога не знала. Зараз роботи на всіх ділянках. Автошлях Знам'янка-Луганськ і Зварине – частина нової дороги М-30 «Стри і Зварине». Її називають дорогою єдності. Вона з'єднає схід і захід України і буде завдовжки майже 1400 кілометрів. Дніпропетровська область отримала найобітнішу завдання, тобто у нас ця дорога проходить 299 кілометрів 100 метрів, то це найвелика ділянка дороги, 259 кілометрів знаходиться на балансі служби автомобільних доріг, тому у нас зараз три ділянки, на яких йде роботи. Радіють змінами водії. Кажуть, уже встигли випробувати нове дорожнє покриття. Якістю задоволені. Дуже приємно, наконець-то дождались таких доріг. Нам уже таке і не снилось. По сравнению з тим, що було, зараз отлична дорога, повірте мені. Просто їдеш, коли і ти боїшся, що у тебе машина просто по пути сломається, ями. А зараз прекрасно, все хорошо, то есть я їду з удовольствием. Ну, як би раніше постійна вібрація, їздив кілометрів 40 до 50. Зараз можна їхати повним ходом. Паралельно з дорогою капітально оновлюють і переправу над залізничною колією в селі Богослав Павлоградського району. Міст звели понад 60 років тому. Ремонту жодного. Підрядники відзначають, естакада була в аварійному стані. Ось ця частина, тут не було перехідної плити, плити м'якого в'їзду на мост. От. За счет этого уже бы начали трещины и обвалилась эта часть. Богуславська переправа завдовжки майже півсотні метрів. Її ремонтують вже кілька тижнів. Зараз дорожники будують і укріплюють опорні конструкції. Місто оновлюють державним коштом. Виділили 60 мільйонів гривень. Ми вже зробили, провели роботи по буронабивним сваям. 8 свай було забурено. Вот, для того, щоб зараз устроити розтвірки, фундаменти, опор. Вот, і вони будуть служити для того, щоб проїжджа частина була, яка 7 метрів, розширити до 9 метрів. Завершити всі роботи на магістралі планують до святкування 30-річчя Незалежності України. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».